Так, ми з Сашею Чемеровим, відомим блогером, прямо зараз їдемо на концерт Запорізької групи культурного десанту, де ми заберемо Артура Лоб'яка, а також Світлану Радніченка. Артур Лоб'як – це репер, який є постійним резидентом культурного десанту, знаходиться у складі Запорізької групи. З ними, зі Світланою Радніченко, яка є резидентом Харківської групи культурного десанту, будемо записувати композицію, яка називається «Сила народу». Сила б'ється в наших жилах, і в тяжку годину предків чуємо клич. Підемо викрадати нашу наречену і нашого нареченого. Вони прямо зараз працюють в 128-й гірсько-штурмовій бригаді, легендарній. Мене звати Артур, я родом із Закарпаття. Я в культурному десанті через те, що до війни багато років я займався репом українською мовою, якого було дуже мало, який нікуди не пропускали. Ні, досі не викупив те, що мамі обіцяв, 15 не вирулив. Те, що бачив я у собі, з роками потухло. Те, що бачили інші, ніколи не було. Я прошу, щоб була не остання 28-ма осінь і вибачає. Адже ми завжди щось там просим, прошу, щоб була остання та, що поряд, та, що назавжди, та, що доля. Ой, є там на горі, ой, є там на кроті, ой, є там сиділо пара голубів, ой, є там сиділо пара. Так, ну що, ми забрали наших артистів, і прямо зараз ми відправляємося на місце сили. Дуже символічне і дуже історичне місце. Це острів Хортиця. Ми їдемо в Запоріжжя. The Land of Cossacks, так і є. Я вважаю, що пісня «Сила народу» має записуватися саме там. Я впевнений, що якщо ми запишемо там, то ми ще й почуємо там якийсь бек-вокалом позаду голос наших пращурів. Світлана Радніченка написала приспів. Довго шукали, думали, що може бути куплетом. Саша просто присилає мені вірш. Я читаю цей вірш і говорю: Саша, що це? Він каже: це вірш загиблого воїна. І цей вірш просто настільки чітко попадає в концепцію пісні, що нібито пісня вся писалася просто під нього. Витає полем дух козацький, в бою хранить небесна сила. Над нами Бог і шлях чумацький, не страшно нам упасти під могили. Лани і ліси ми будем боронить, бо серце, що волею б'ється об камні, не вбити так просто і вже не спинить, коли світ весь гомонить і каже: незламні. Так, це вірш чернігівського поета Артема Нагайченка, він був в піхотному батальйоні в 1-й танковій бригаді, і ми його хотіли забрати до себе в культурний десант, почали цим займатися, і нам не вистачило буквально 3 днів, і він, на жаль, загинув при штурмі. Але вірші його залишилися. Мені прислав його вірші його командир, і він сказав, що він шукає якихось музикантів, щоб поклали цей вірш на музику. В цій пісні це буде просто в історії тепер. І Тур дуже круто зачитав. Це дуже складно, в принципі, робити просто з вірша реп. Але в нас вийшло. Ми приїхали просто на Хортицю для того, щоб саме тут, як то кажуть, під шепіт пращурів записати пісню, яку написала наша Лана Дель Радніч. Розкажи, як пісню написала. Вона створювалася років 2. Да, ми довго думали, як її правильно подати, і перероблювали пісні, перероблювали тексти, щоб... Сам приспів ти маєш на увазі? Да. Приспів 2 роки писалося? Да. Ого. Спочатку було «Сила в народі лише яка не зовсім була правильно подана. Угу. Вирішили переписати.
і сила тече в наших жилах, більше закаляє. Угу. А згодом, коли з'явилися такі стрічки, як «Йдем щитом єдиним в захист межиріч», і здалося, що це якось так і окриляє, і при цьому об'єднує. Був перший концерт в цьому році, і ми виступали на вулиці, і паралельно з нашим концертом були канонади. Тоді хлопці підійшли і сказали, що нас мурашки йшли по шкірі. Там канонада, там війна, зараз це наша реальність. Але при цьому нам хочеться об'єднуватися, тому що розпахнемо вітрила в захист межиріч, йдемо щитом єдиним в захист межиріч. Тобто такий був момент, коли справді якась енергія між нами прийшла з хлопцями. Сила нас ворожа сила, йдем щитом єдиним, захист межиріч. Рухаємось далі, бо ти занадто гарно співаєш. Нам більше не треба. Слухай, дуже круто, дуже і круто звучить, і чуттєво, і прям, знаєш, серце б'ється так пумп-пумп, пумп-пумп-пумп-пумп. До речі, наш фінансовий партнер – це Банк Пумп. Дякую велике за підтримку. Завдяки Пумбу ми маємо отаку студію і можемо робити те, що робимо. Як тобі наша студія? Круто. Головне, що можна стояти високо. Ну, не всі Не всі. можуть стояти. Да. Коля може тільки лежати тут. Ну, сидіти. Ні, ну не тому, що типу занизько. Просто влом. Світлана служила в зразково-показовому оркестрі. Ми тоді запускали харківську групу, нам потрібні були дівчата, які будуть приїжджати співати. Я звернувся до керівника зразково-показового оркестру, до Ігоря Петровича. Кажу, Ігор Петрович, дайте там солісток своїх, хай приїдуть, попрацюють. Він каже, ну питання, ось є Світлана, вона улюблена моя, відправляю до вас. І Світлана приїхала, попрацювала з Сашою Ремезом, працювала з пацанами, з Артуром, з Максимом, з нашими, які там працюють на напрямку. І після цього вже повернулася трошки зміненою. Вона повернулася і каже, я хочу грати таку музику, я хочу грати тут. Я більше не хочу сидіти в Києві. І я попросив Ігоря Петровича, говорю, відпустіть, будь ласка, до нас. Він каже, ну, якщо вона хоче, то звісно, це її бажання. І так Світлана доєдналася до нас. Ну, я коли потрапила в культурний десант, на третій день вже така думаю, я б хотіла тут, певно, що лишитися. Оскільки, коли хлопці показали свою творчість, а мені потім кажуть, ну, там ти ж багато пишеш, може, щось там свого авторського. А я розумію, що моя повністю творчість анулювалася. Те, що я писала там, в Києві, він доволі таки штучний тоді був. А коли потрапляєш в Харків і бачиш цих хлопців, розумієш, кожен день бачиш, що взагалі яка створюється музика, яка підтримка, як хлопці говорять з хлопцями навіть, от, музиканти. Ти розумієш, що потрібно повністю все міняти філософію життя свого для того, щоб написати щось таке, що їх може зачепити насправді. Що ти приїхав не, як це кажуть хлопці, ну, ряжені поприїжджали у формі такі. А насправді хочеться прийти, і вони розуміють, ми тут поряд, ми ваша підтримка, ми вас відчуваємо, ми вас розуміємо. Ми просто, щоб вам було тут спокійніше, легше дихати, легше релаксувати, відпускати всю свою енергію. Тому через якісь призми нові хотілося от випускати їхню енергію. Освітили землю, охрестили, боли окрилили, в грудях тували, о, нас є сила, народі лиш єди. Ой, вибачте, не ті слова. Блін, клас. Я просто шаленію від того, як ти співаєш. Освітили, землю охрестили, боли окрилили, в грудях тували. Наша сила ставнений понині, боротьбі єдині, бити з пліч о пліч. Не скорила нас ворожа сила, йдем щитом єдиним. Ти була в Збройних силах до початку повномасштабної війни? Я за 2 місяці мене запросили на цивільну посаду, так поспівати чисто. Але коли почалась повномасштабка, я зрозуміла, що я з Києва навряд чи поїду. Тоді у нас почалися перші виступи в метро для цивільних, які ховалися від ракетних обстрілів. І ми спускалися в метро. Спочатку нас всі не сприймали взагалі, тому що, ну, чому ви прийшли? Перший місяць березень, перший місяць повномасштабки, які пісні, чого ви сюди прийшли? А потім в якийсь момент просто люди
підходять, кажуть, приїдьте ще раз, будь ласка, приїдьте ще раз, бо пісня і музика нас об'єднує, нам стає легше. Діти перестають плакати, матері заспокоюються, вони перестають нервуватися, передавати цю паніку дітям. Ми зрозуміли, що все-таки в метро треба їздити постійно. Після метро вже потім почали виступати для військових, коли вже трошечки це стало актуальніше. Бо до того військові були такі заряжені, їм не треба була музика. Ми для цивільних виступали, що армія з народом, армія відчуває людей, армія хоче допомагати, і ми тут поряд, і ми знаємо, як вам важко. Ви не розумієте, що зараз відбувається, але наша музика, у нас є культура, вона нас єднає. Тому це такий перший був посил. А потім уже я зрозуміла, що я вже точно звідси нікуди не поїду. 10 квітня я підписала. Ну, коротше, от я вже зрозуміла, що я хочу, мабуть, мобілізуватися і буду тут. Предків чуємо клич, освітили, землю охрестили, воли окрилили, в грудях ту велич. Класно. Класно. Тоді, клас. Було. тоді чекай, давай ще один, Хорошо. а тепер Саня, насправді Сані просто дуже сильно подобається. І він лінива людина, він не може просто собі отак от нажати пробіл, і воно раз пограло, нажати пробіл, пограло. Він хоче, щоб людина працювала. Знаєш, шейх, чернігівський шейх. тоді, раз мене відкрили, можемо такий дубль, ну, такий, типа, останній дубль. Ну, крайній. да, дать такого крайнього із магікан. Посох. Сила в народі лиш єдина. Йдем щитом єдиним, захист межі річ. О! Світлана, як ти кажеш, відпрацювала, відпахала, а тепер часто чоловіків заносимо кальяни, типа цвіта музика, і репчик записуємо. Чув. Все, відпускаємо Світлану на волю. Висадка. Так, спускайся трошечки нижче. Вони застрибують в гвинтокрил. Друже, давай так. Бо ти фірмач, тому швидко 1 дубль, 2 дубля. Артур – це дуже крутий фірмач, дуже крутий репер, андерграундний репер, фрістайлер. Ну, в нього дуже потужний флоу. Він дуже круті тексти пише. І саме тому я не знаю, кому як не Артуру довірити цей вірш, щоб він перетворився вже безпосередньо на куплет для цієї пісні. Ну, ви зараз самі все почуєте, яку магію він зробив. Ти думав, що син твій з ганьбою зростав, і казав, що не твій він вродився, та став я народом, що врешті повстав, прокинувся і Богу схрестився. О Дніпре, чому ти віками таїв, що тече в твоїх жилах не кров, а свобода, от смерті і болі ярма москалів, і сила сказать, хто над степом господар. Як офігезно працювати з професіоналами. Це факт. Другий куплет. Да. І як вам складно зі мною. Витає полем дух козацький, в бою хранять небесні сили. Над нами Бог і шлях чумацький, не страшно нам упасти під могили. Лани і ліси ми будем боронить, бо серце, що волею б'ється об камні, не вбити так просто і вже не спинить, коли світ весь гомонить і каже незламні. Угу. Єс. Супер. Є в тебе якісь адліби сюди, якась темка? Спочатку, думаю, беки сюди запишемо. Давай. Чуєм, клич. Хочеться записати в другий куплет ще одні беки. Давай. Дух козацький! Небесні сили! Шлях чумацький! Під могили! Боронить! Об камні! Не спинить! І каже незламні! Так, наоралі, блядь, що з цим поспілкувався. Нарешті ми в студії і будемо зводити наш сильний трек. Оп, то сильний сьогодні ще. По ногах Саші Чемірова. Я думаю, що Світлана теж трохи
Ну, трохи тапки в неї повідлітають, коли вона почує кінечний результат. Є велика сила в тому, що вона прагне вчитися постійно. І от коли, знаєш, ти бачиш, що вона робить тут і зараз, то ж по ній дуже складно зробити висновок, знаєш, її оцінити, тому що вона робить тут і зараз. Вона чує, що десь вона може чомусь навчитися, доєднатися, синтезуватися, вона одразу туди вривається і залітає просто ученицею. Знаєш, типа, послушна, слухняно, всіх слухає, все дуже уважно, старається. І в неї виходить, і вона дуже крута. І за рахунок цього вона дуже швидко зростає. Так само було з культурним десантом. Коли вона приїхала, ми її відрядили від зразково показового оркестру. Вона приїхала з якимось репертуаром, гей-гей, там, говорить, техніка палає. І пацани наші кажуть, слухай, ну тут воно не зовсім працює. Давай спробуємо по-іншому, давай спробуємо таке. Шух, а в тебе є авторське? Вони кажуть, є. А ну давай авторське. Шух, дістали, підіграли. Вона потім пише, що, блін, я іншу якість себе знайшла в цій колаборації, і я б хотіла більше часу проводити саме в цій компанії, саме в цій спільноті, з цими музикантами, з якими я зростаю. Ми її тоді забрали до культурного десанту, її відпустили. І вона кайфує, і вона дуже круто доповнює команду. Ну і тур. Тур красавчик. За пару днів зібрав, йому відправили вірш. Сказали, так, от, зроби з цього реп. Прислав, офігеть. Так, він мені, коли демку присилав, він перед демкою каже: ну, коротше, що, не знаю взагалі, що це таке буде. Ну як, вірші. Я слухаю, все нормально, кажу, все нормально. Клас. Виходить, що все, зробили. Як?